Андрій Козленко – український плавець, майстер спорту міжнародного класу, срібний і бронзовий призер чемпіонатів Європи, фіналіст Паралімпійських ігор 2016, багаторазовий чемпіон України. Минулого року завершив кар'єру спортсмена і зайнявся тренерською діяльністю. Доброго ранку. Добре. Вітаю в нашій ранковій студії. Можна сказати, Миколаїв – місто на хвилі, так? І в нас дуже багато спортсменів, чемпіонів саме з плавання, і це не дивно. І хотіла б спершу дійсно дізнатися у вас. Ви зараз тренер, так? Тренуєте також майбутніх чемпіонів, але в минулому теж багаторазовий чемпіон. Чому саме плавання? Во-первых, плавание – это не травматичный вид спорта, то, что дает ему огромный плюс, это раз. Во-вторых, когда отдает родители ребенка на плавание, они чем руководствуются, чтобы был здоров, красив, умен. Плавание – это вид спорта, который это все может дать. Розкажіть, які змагання у вас в житті були найважчі? Ми от бачимо також, є декілька медалей, от саме найважчі, які були. Ну, говориться, що перші і останні, ну, на самом деле, ні. Одні, це був чемпіонат Європи мій перший, іменно полуфінал, я дуже сильно нервничав, я прямо, у мене руки, з рук все валилось. І це була моя основна дистанція, на яку ми готувалися, я був четвертий тоді. І в той момент зіграв опит. Я вечером пошел, поплавал, у нас бассейн был при гостинице, и через полтора дня была дистанция моя не основная, я там взял свою первую медаль, и после этого мне дали мастер спорту международного класса, и вот закрутилось все. Пішло-поїхало, да. Так? Я знаю, що у вас були і курйози під час чемпіонатів, якщо не помиляюсь, десь в Мексиці, здається, чи да, що там? Да, в Мексиці ми прилетіли на чемпіонат міра, це був 2017 год. Мы готовились уже, через 2 или 3 дня должны были стартовать соревнования, но было землетрясение, их отменили, вот, и мы еще тогда пару дней побыли, и нас отправили домой. Так приехали, готовились, так, и ось такие катаклизмы. Ну, цикл подготовки примерно полгода, поэтому полгода мы готовились и, к сожалению, не сложилось. Мы бачимо тут також медалі, трошки розкажіть про них, з яких саме чемпіонатів. Серебро – это с чемпионата Европы, моего первого, там, где как раз я в основном проиграл дистанцию, а на второй выиграл. Так, ось вона, перша медаль. Да, а вторая – это бронзовая медаль чемпионата Европы. Я тогда, мы тоже готовились, это было перед Олимпиадой, я тогда приболел чуть-чуть перед самими соревнованиями, поэтому тільки бронза получилось. Угу. Ну от, да, так готуєшся і потім от щось так стається, інколи це збиває, але все одно, якщо є результат, це вже круто. Ви завершили кар'єру спортсмена. Чому? В один момент я зрозумів те, що тренувати мені подобається більше. Угу. Я себе словив на цій мислі, і як-то от це почало розвиватися потихоньку, і вона все засіла в моїй голові більше, і потім я зрозумів те, що я хочу поділитися опитом, поділитися з людьми, дітьми, особливо з дітьми з обмеженими можливостями, дати їм можливість займатися, тренуватися, те, що я проходив, як це все від самої низької ступені до самої високої. Угу. Тож розкажіть, як тренер, з якого віку краще починати тренуватися? Лучше займатися з 7-8 років. Это самый оптимальный возраст, когда уже ребенок готов заниматься, воспринимать информацию, которую нужно для занятий спортом. У меня вот ко мне девочка пришла, ей 15 лет. Мы сейчас с ней, вот мы с ней полгода прозанимались. Она сейчас будет ехать на Кубок Украины в Дніпродзержинське 18 декабря. Так, будемо за неї тримати кулачки також. Да, вот, поедем с ней, надеюсь, что она покажет хороший, нет, я уверен, что она покажет хороший результат. Вот. Як обрати найкращий варіант для плавання? Тому що я знаю, що є декілька саме способів, стилей плавання. Як обрати свій? Когда ребенок, человек приходит на плавание, обычно обучают двум базовым видам. Это вольный стиль и на спине. Потом, после полугода-года, начинают обучать брас и непосредственно баттерфляй. Баттерфляй – это самый сложный вид плавания, поэтому для этого требуется время, сила, выносливость. Оно приходит потом постепенно и самостоятельно к тебе. Вот я, например, был спинистом очень долго, наверное, года 4. И вот я готовился на спину, а потом, как взял серебро на чемпионате Европы, стал плавать баттерфляем. И
по сей день плавав по трофеям. Ось як це все відбувається. Скільки треба готуватися для того, щоб поїхати на якусь олімпіаду, на змагання? Это все индивидуально. Некоторым требуется 8-10 лет. Мне потребовалось 7 лет для того, чтобы попасть на Паралимпийские игры, выступить там. Ну, просто сам масштаб Паралимпийских игр, это очень тяжело туда попасть. Для выполнения мастера спорта хватает 3-5 лет занятий. Именно на высоком уровне, когда уже человек готов к нагрузкам. Надо постепенно все делать, нельзя сразу же нагрузить. Угу. Так, зрозуміло, запам'ятали. І ви як тренер, якщо на змагання, навіть ось із цією дівчинкою, як підтримуєте? Тому що це дійсно нервово, як ви розказуєте, нервовий момент саме з самих змагань. Як підтримати, щоб не здатися, а саме підбадьорити? Когда ребенок приходит на плавание, на любой вид спорта, тренер постепенно начинает изучать ребенка, и потом уже видно по ребенку, какой у него характер. Ему надо или его взбодрить, как-то завести, или наоборот успокоить. Вот девочка, которая у меня занимается, ее надо больше успокоить, поэтому она нервничает, и ей надо дать какие-то слова, преподнести так, чтобы она не нервничала, не переживала. Самое главное, вот, что я для себя понял, и так делали мои тренера, никогда после соревнований, даже если ты плохо выступил, не кричать, ничего такого не говорить. Потом лучше сесть спокойно, анализировать все, поговорить, обсудить. Следующий цикл подготовки. Тобто стримати свої емоції, так? Да. Ну, это самое главное, потому что в одно неправильное слово, особенно когда уже уровень высокий, может очень сильно повлиять. Угу. Так, запам'ятовувати. Це дуже корисні поради від людини, яка також брала участь у багатьох олімпіадах. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина або зараз якийсь підліток сидить дивиться, я так розумію, що ну, з підліткового також можна почати вже плавати, і це дасть якийсь результат. Отже, від вас зараз декілька порад для тих, хто вже замислився віддати свою дитину на плавання, в користь плавання і ще раз, з якого віку краще починати все ж займатися? Займатися 6-7, як я вже говорив. Які совети? Я думаю, що так як у нас область наша багата чемпіонами по плаванню, вже це само за себе говорить, це перше. Второе, це дійсно хороший вид спорту, там, де розвивається все. Плавання задіяно всі групи мишц, задіяно все. И в плавании нужно включать голову, потому что очень много нюансов, которые вроде кажется плавает. Очень много нюансов в плане техники, которые нужно запоминать, постоянно отрабатывать, учитывать. Поэтому, если хотите, жду всех. Дякую вам, дякую за поради. Андрій Козленко, фіналіст Паралімпійських ігор 2016 та тренер з плавання сьогодні був у нас в гостях.